Обов'язковий техогляд в Україні точно буде названа дата. На шляху вступу України до Європейського Союзу, наша країна повинна запровадити основні уніфіковані для всіх країн членів стандарти. Зокрема, це стосується і введення технічного огляду автомобілів, тобто технічний огляд в Україні точно запровадять, питання лише в якому вигляді та коли. У плані заходів, затвердженому Кабміном, запровадити обов'язковий техогляд в Україні потрібно було до 31 грудня 2020 року. Тобто цей строк уже протермінований. Нещодавно Мінінфраструктури повідомило, що у зв'язку з військовою агресією Росії до опрацювання законопроєкту призупинено, а питання реформування системи обов'язкового технічного контролю транспортних засобів в Україні відомство планує після завершення воєнного стану. Нагадаємо, наразі в Україні проходити регулярний техогляд зобов'язані лише власники комерційного транспорту, таксі, автобусів, вантажівок, причепів тощо. У разі поширення цієї вимоги і на приватний легковий транспорт періодичному огляду підлягатимуть додатково понад 10 мільйонів автомобілів.